На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто близько 40 питань, що охоплювали сфери житлово-комунального господарства, соціальної політики, освіти та захисту прав дітей. Зокрема, проголосували члени виконкому за передачу товарно-матеріальних цінностей військовим частинам Збройних сил України. До виконавчого комітету Смілянської міської ради надійшли листи від військових частин, а саме від військової частини, з проханням передати їм квадрокоптер DJI Mavic 3, і від військової частини з проханням передати квадрокоптер DJI Mavic 3T. Попередньо ці листи розглянуті на комісіях, пропоную отримати. Затвердили на засіданні призначення стипендій провідним спортсменам Сміли та грошові винагороди їх тренерам на період із січня до червня 2024 року. Традиційно в січні ми визначаємо кандидатів на призначення стипендій міського голови по підсумкам другого півріччя 2023 року. Згідно положення про призначення стипендій, ми маємо 15 квот. З цих 15 квот – 3 квоти по інваспорту, 7 квотів по олімпійських видах спорту і 5 квотів відповідно по неолімпійських видах спорту. Загалом до управління освіти, молоді та спорту надійшло 32 клопотання. Ми маємо визначити лише тільки 15 претендентів, які будуть отримувати стипендію міського голови. Звісно, що напередодні пропрацювала комісія, яка детально вивчила кожну кандидатуру та згідно рейтингу було обрано 15 таких кандидатів. Але я хочу сказати наступне, що комісія також одноголосно прийняла рішення, що всі інші клопотання ми також маємо задовольнити, але кошти ці діти отримують із фонду всеобучу. Тобто було проаналізовано кожна дитина, в якому закладі вона навчається. Кожний заклад нашої освіти має фонд всеобучу. Відповідно, ті діти, яким не буде призначена стипендія міського голови, вони отримують одноразову грошову винагороду із фонду всеобучу. Кожен провідний спортсмен міста буде ще нагороджений, окрім грошового сертифіката, отримує подяку виконавчого комітету. Їхні тренери отримають одноразову грошову винагороду. Тільки це стосується тренерів, чиї діти будуть отримувати стипендію. Аналогічне рішення про призначення стипендії прийняли і щодо творчо обдарованих дітей. Також ми маємо 15 квот, з них 12 по освіті і 3 по культурі. Загалом надійшло 37 клопотань. 33 – це від керівників закладів загальної середньої освіти і 4, відповідно, клопотання було по культурі. Засідала також окрема комісія, де були розглянуті всі кандидати. І загалом комісія, відповідно, обрала 15 кандидатів на отримання премії міського голови. Їх вони зазначені. Це діти, які мають найбільшу кількість, відповідно, призових місць. Решту дітей також згідно протокола комісії про призначення стипендії будуть нагороджені грошовою винагородою з фонду всеобучу. Відтепер громадські роботи можна буде відпрацьовувати і у громадській організації «Січ». Звернулась громадська організація «Січ» щодо зміни переліку роботодавців, які додатку до рішення про організацію громадських робіт. Добавили громадську організацію «Січ», перелік роботодавців, роботи, які вони будуть виконувати, це плетіння маскувальних сіток та пошиття інших допоміжних засобів для потреб ЗСУ, приготування їжі та консервування продуктів для ЗСУ, це буде оплачено центром зайнятості. Погодили члени виконкому місця розташування двох тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Двох павільйонів площею по 30 квадратних метрів для продажу продовольчих товарів вертепоруху Сергія Миколаєвича. Місце розташування – це проїзд між вулицями Петра Сагайдачна та вулиця Богдана Хмельницького. Планування обмеження відсутні, державні будівельні норми дотримуються. У випадку погодження місця та установлення тимчасових споруд буде вкладено договір про утримання об'єкту благоустрою. Своїм рішенням виконком встановив тариф на теплову енергію для ТОВ «Сміла тепло 2017». Звернулося підприємство «Сміла тепло 2017». Тарифна комісія 15-го на перше розглянула, рекомендувала затвердити тариф для юридичних осіб та бюджету буде становити 4025 гривень 54 копійки з ПДВ, це 90% від середньозваженого по нашій області.
На завершення вже без камер на засіданні виконавчого комітету були розглянуті питання служби у справах дітей.